вітаємо вас в прес-центрі телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Наразі говоримо про дизайн-код міста. У Дніпрі примусово демонтують рекламні вивіски. Сьогодні в наших гостях Сергій Білий, головний художник Дніпра, Тетяна Корабльова, перша заступниця директора комунального підприємства «Дніпровський активи», та Артем Ретин, власник рекламної агенції. Я вас вітаю. Що ж, Сергію, вам слово. Нагадайте, що таке дизайн-код і які вивіски останнім часом було демонтовано, і чому, і навіщо взагалі цей дизайн-код? Дизайн-код, якщо перевести немножко на юридичний язик, це принципи розміщення фасадних конструкцій. Коротко, вони з'явилися в кінці 2018 року, тобто, по суті, вже существует 3 роки. До цього розуміння, як правильно розміщати конструкції на фасаді, не було. И вот, по сути, за 3 года город меняется, и это заметно уже всем, и гостям города особенно. Ну, а демонтажи – это последняя стадия неприятия, когда владельцы вывесок не хотят их менять, игнорируют, и вот департамент рекламы и КП «Днепровские активы» приезжают и уже принудительно демонтируют. Неохотно и со слезами. Скажите, пожалуйста, какие найчастіше компании порушують дизайн-код? Ну, например, це, там, вы писали, что это аптеки или банки. Таких вот категорий нет. Из заметных, наверное, это нотариусы в большинстве своем. Ну, не все. Есть замечательные вывески, нотариус, действительно соответствующие коду. Заметил вчера вот магазины, супермаркеты Delvi. Вот буду жаловаться департаменту говорить о том, что они... Ну это так, это если массово. Если похвалить, то хочется новую почту похвалить. Там сеть магазинов Ева и подобные. Ну то есть кто уже чувствует себя неравнодушным городом, то те... Исправляют и не портят фасады вот в этом. Какие вот загальні правила дизайн-коду? Ніяких, так, не можна фарбувати фасад, не можна великі вивіски. От нагадайте загальні такі правила. Що можна, що не можна? Да, смотрите, дизайн-код не запрещает ни рекламу, ни вывески. Он не говорит о том, что это большая, это маленькая. Он защищает фасад от неправильных конструкций, от конструкций, которые загораживают архитектурные элементы. То есть целью дизайн-кода, то есть, грубо говоря, мы расставили приоритеты, что фасады города гораздо важнее, чем реклама. Ну, реклама тоже необходима, но она может находиться на фасадах, но не загораживая никакие элементы, не портя внешний вид. Вот, собственно, все. Если перечислять правила, то у нас достаточно долго, там 33 страницы документа. Есть более сокращенная версия, которую я всем сбрасываю, чтобы для понимания, но нюансов много. Но основные – это вот не испортить городские фасады. Это стосується лише центра міста та історичних будівель, фасадів, так? Або ж взагалі всього? Весь город. Это касается всего города абсолютно. Есть моменты разделения на зоны, 3 зоны, но там не настолько значительные различия, чтобы останавливаться на них. Ну, поэтому. Якщо у відсотках з 2018 року по сьогодні, скільки відсотків так міста слухається дизайн-коду? Сложно сказати. Ну, приблизно. Наскільки краще стало? Наверное, процентів 10, якщо не менше. Ага. Ну, я беру весь город. Мы же замечаем больше по центру, да, в центре это, наверное, там больше половины, ну, хочется так верить. А если весь город, то да, это не так уж и много. Дизайн-код – это не то, что должно появиться и завтра все будет хорошо. Это система, которая будет работать вечно, ну вот, бесконечно. Як реагують власники рекламних конструкцій, так, вивісок, яких вже так ви демонтуєте в процесі, як вони реагують? Домовляються або агресія? По-разному. Ну, останні 5, наприклад, демонтажів. От, як ми бачили, ви були присутні, ви, ну, знімали це все. Да, ну, є ті, які, ну, да, ми не праві, і там, ну, дайте нам завернути ще
в пакетик, чтобы не поцарапать там, да, пожалуйста. А некоторые есть неприятие и говорят, что ну как же, ну мы же вот, ну все правильно, мы же завтра снимем. Но на самом деле они 2 года ничего не делали, и у них нет оправданий. А як от ці стадії до того, так як вже відбувається демонтаж, і ви звертаєтесь до комунального підприємства «Дніпровські активи», ви їм надсилаєте якесь попередження, ви звертаєтесь, як оце алгоритм? Ну, перше, що було, це при появленні правил, ми говорили, що от правила є, і, пожалуйста, всі исправляйте добровольно самі. А потом, естественно, люди не особо реагируют, и тогда уже департамент, приходит инспектор, вручает предписание, на которое они уже обязаны реагировать. Если не реагируют, то там штрафы. Если и дальше не реагируют, то уже департамент может подать там документы в исполком на демонтаж. Ну, тут, власне, вже ваша колега розкаже більш детально. Так, що буде, якщо власники ігнорують такі попередження, так... Ну, я маю на увазі попередження щодо побажання рекламних конструкцій, тобто дизайн-коду. Що буде, якщо вони ігнорують? Якщо суб'єкт підприємницької діяльності розміщує таку конструкцію, яка не відповідає вимогам принципів, тобто, як ми їх називаємо, дизайн-коду, таким самим вона порушує правила благоустрою, які встановлені на території міста. І тоді виходить наш департамент, видає припис з вимогою в встановлений термін усунути виявлені порушення. Підприємець повинен відреагувати на цей припис і звернутися до Сергія, головного художника, який в свою чергу надасть свої рекомендації по відношенню до цієї конструкції. Це стосується фасадних конструкцій, тобто вивісок та реклами. Тобто ми ці конструкції, ці поняття не розділюємо. Далі, якщо у встановлений термін особа не відреагувала, видається попередження комунального підприємства. Вже виходить інспектор наш, і далі вже, якщо особа не виконує цього попередження, ми готуємо відповідні листи до робочого органу, тобто департаменту, і він готує проєкт рішення, який виноситься на ісполком міської, виконком міської ради, де приймається рішення про демонтаж. Якщо вже рішення прийнято, ми власними, наразі демонтаж ми здійснюємо власними силами, без залучення сторонніх організацій, ми виїжджаємо і проводимо цей примусовий демонтаж, тобто ну, цю крайню таку міру. І до цього деякі підприємці, вони звертаються, вони приходять, ми їм розповідаємо, що є вимоги, вам необхідно звернутись. Є ті, які реагують на ці попередження, і ми даємо їм час для того, щоб вони почали щось робити, домовлятися, узгоджувати свою конструкцію з головним художником. Тобто, якщо ми бачимо, що до нас йдуть на зустріч, реагують на наші вимоги, то і ми, звісно, йдемо на зустріч до підприємців, даємо їм час для того, щоб вони привели свої конструкції відповідність. Якщо ж ми бачимо, що на нас не реагують, то, звісно, в нас немає іншого розвитку подій, як здійснити вже примусовий демонтаж. Що мається під примусовим демонтажем? Тобто особа має право звернутися, повернути свою конструкцію, но вона її може повернути тільки після того, як надасть правоустановлюючі документи та відшкодує фактичні витрати підприємства на примусовий демонтаж. А скільки це? Які витрати? Все залежить... В середньому.
Ну, якщо ми говоримо про останні наші демонтажі, то від суб'єктів підприємницької діяльності ми чуємо про те, що нашими силами гораздо дешевше проводити демонтаж, чим звертатись до підприємців. Тобто, ну, в середньому не можемо так зараз відповісти. А от що щодо штрафів? Щодо штрафів. В яких випадках вони платять штраф? Чи після демонтажу вони платять штраф? Це є штраф, щоб забирати свою вивізку? Ні. Дивіться. Згідно вимог правил благоустрою, ми можемо винну особу притягнути до адміністративної відповідальності. Тобто це по КУАПу. Складається адмінпротокол, він на винну особу, тобто якщо ми говоримо про суб'єктів підприємницької діяльності, то згідно законодавства може бути накладений штраф від 850 до 1700 гривень. Тобто це визначений розмір законодавством. Інших штрафних санкцій ми не виставляємо. Тобто притягається особа винна до адмінпротоколу, адмінвідповідальності, і далі вже примусовий демонтаж. Якщо особа забажає повернути свою конструкцію, вона звертається, ми виставляємо її рахунок, в якому говоримо про фактичні витрати підприємства на демонтаж, транспортування, і у разі, якщо вона зберігається якийсь період часу, також за збереження конструкції. Якщо так, особа... До речі, збереження у вас в підприємстві, так? Так, так. Ми зберігаємо на майданчику, тобто вона не вилучається. Особа може прийти та забрати свою конструкцію. Вона кардинально псується при демонтажі чи ні? Ні. Ми робимо це дуже професійно. Так, обережно. Так. Тобто стараємося не пошкоджувати конструкції, тому що ми якби розуміємо, що це власність. Так. Это похоже, как забрать автомобиль, нарушающий правила, на штрафплощадку. Так. То есть потом ну, его так, до речі, выкупается. Говорити ми той самий. Так. Той самий, примерно, так. Примерно. Так. Ну що, давайте тепер Артем розповість, так, власник рекламної агенції, про іншу сторону. Ваша думка щодо дизайн-коду і так, які от можуть бути недоліки, плюси, мінуси. Тобто іншу сторону. В цілому, знаєте як, ідея хороша. Есть плюсы. Ну, то есть я считаю, что там центральная улица, центральная часть города, ну, она должна быть красивой, да, и, в принципе, в Днепре есть на что посмотреть. Поэтому за центральную улицу вот у меня лично, ну, претензий никаких нет. Тут, ну, так оно должно быть. Смотрите, но в то же время, есть, я не знаю, я уверен, что Сергею эта тема 100% надоела, этот ЦУМ там, вот. Вот смотрите, ЦУМ, завешен баннером этим громадным, да, это всем известной торговой сети. Ну, вот правило, если мы вкоротко, вот Сергей не захотел вкратце, но вкратце, если мы говорим о правилах, да, там должны быть отступы по 20% на фасадной части от краев, да, чтобы не закрывали какие-то там, ну, или элементы, там, не знаю, лепка это может быть или еще что-то. И точно так же это касательно стекол фасадов. То есть там тоже нельзя заклеивать в ноль это стекло, то есть тоже должны быть отступы по 20% с каждой стороны. То есть, грубо говоря, у нас он, ну, где-то расположена реклама должна быть по центру и вокруг, ну, условно, воздух. Если мы берем центральные торговые центры, они все заклеены рекламой. Ну, вот, допустим, мы берем тот же ЦУМ, где этот баннер натянут. Смотрите, в 41 году, во время немецкой оккупации, в это здание свозили евреев, после чего их оттуда вели на расстрел. Ну, то есть, в здании там происходили трагические события. Он затянут баннером, то есть там, ну, то есть, как бы там все хорошо, весело. Да, я понимаю, что торговый центр, ну, должно быть какое-то уважение, должно быть. Если мы предпринимателям всем выставляем какие-то условия, да, ну, достаточно жесткие, скажем, по размещению рекламы, их должны придерживаться всех. Ну, вот мое мнение. Правила или для всех, или тогда вообще они не нужны.
Вот. Ну, это ж не только у нас там центральная часть, да? Вот Сергей сказал, что в принципе правила, они на весь город распространяются. Но у нас тоже то же самое есть на Гагарина там. И Сергей, кстати, отмечали у меня в публикации, он говорил, что демонтаж этого баннера, он там дорого стоит. Хотя вот Татьяна, да, правильно говорю, Татьяна говорит, что в принципе мы выставляем счета, демонтируем и дальше там уже предприниматель в любом случае оплачивает. Вот там висит, не знаю, там здание университета, по-моему, там висит громадный баннер, он уже так ободранный, то есть он в ближайшее время, оно будет какие-то порывы ветра, он, ну, высоко вероятно, что он упадет на проезжую часть, ну, а поскольку он громадный, он может повредить машины, не знаю, людей задеть. Ну, то есть, я считаю, что, опять-таки, почему какую-то маленькую вывеску взять, можно демонтировать, да, потому что там особо проблем, там может и вышка даже не нужна, лестницу поставил с него. А такие громадные баннера, которые там, ну там примерно, я так прикинул, где-то 200-250 квадратов, их уже сложно, их типа дорого там и так далее. Ну, то есть я придерживаюсь того, что если мы устанавливаем правила, то они должны быть жесткие и для всех. Откуда до вас звертаються так ваші клієнти, і ви розумієте, що, скоріш за все, ця вивіска, там, наприклад, буде порушувати дизайн-код? Чи ви їх попереджаєте, що, ви ж пам'ятаєте, що у нас там, в місті є дизайн-код, чи, можливо, давайте трохи її якось змінимо? Смотрите, по поводу дизайн-кода. Ну, перше, знаєте, як незнання закону не освобождає від відповідальності. Клієнтам я, ну, скажімо так, в більшості случаїв я їм це доношу. Бывает, что, допустим, клиент что-то заказывает, я даже не знаю, где он размещает. То есть такие моменты тоже бывают. Бывает, клиент, допустим, там несколько раз заказывает и говорит, у нас такой, кстати, был случай, это, по-моему, был 18-й год, и тогда Сергей даже, кстати, мою работу, там мы имели отношение к этой работе, он вывел даже на Фейсбуке, там была целая такая война, прям вот, как будто там моя студия там прям все понарушала и все такое. На самом деле там до этого был Uber. Потом они съехали, конструкции были ихние, а клиент, который ко мне обратился, до этого он тоже заказывал баннера, там затягивали стену, я ему говорю, что, ну, клиенту, что, смотрите, есть дизайн-код, я говорю, я вам повесить могу, но это будет нарушение, вам потом, скорее всего, придется разбираться. Но это было не зона А и даже, по-моему, не зона Б, или зона Б, но где-то там вообще далеко, то есть я не знаю, поскольку они там провисели, но их, я так понимаю, не трогали. Потом они повесили, это было... На Кирова. Это было на Кирова. Они меня пригласили, говорят, там надо поклеить. Конструкции там уже были. Я говорю, ребята, ну, опять же, говорю, это как бы центральная часть. Могут быть к вам вопросы. Я не знаю, будут они у вас или нет. Ну, могут. В общем, мы там наклеили там какие-то наклеечки. Проходит время, там его супруга обращается к Сергею, ну, или там, не знаю, как она, ну, официально как-то обращается. Типа, вот я хочу законить эту конструкцию. И пишут, ну вы что, как это можно узаконить, если там какие-то пластик какой-то там, ну как-то выиграет, ну вообще кардинально, да. И прям на меня такой поток, там, та вы, в общем, не правы, вы там, а мы там поклеили 4 наклейки на то, что уже там было. Вот, ну то есть, я скажу так, что рекламное агентство, ну моральную, может, какую-то ответственность несет. Фінансовую там или за монтаж, оно никакой не несет. Ну, безусловно, если, допустим... Але ж кінцевий, так відповідає все ж власник конструкції, конечно, правильно? Конечно, конечно. И можно еще 2 секунды? Да. Хочу такой лайфхак для всех, у кого, ну, кто или нет возможности повесить конструкцию, или там им запретили вешать. Если у вас красная линия, можно ставить можно ставить штендер. Штендер, напольная конструкция возле входа. Ее как бы она уже не распространяется на эти правила, потому что она не относится к фасаду здания. Ну, таким образом. Сергей, что скажете так еще до штендера? Дозвольте. Про штендера. Дивіться, штендер – це виносна рекламна конструкція. Виносні рекламні засоби прямо заборонені нашими правилами благоустрою. Тому цей ваш лайфхак, не треба цього робити, не треба спонукати підприємців до такої помилки, тому
зразу наголошую на тому, що штендера будуть також демонтовані. Не треба цього робити. Дякую. З ужасом думаю, що якщо б нас тут не було, і ми вас не оградили від такої помилки. От так і вийшло. Ну, смотрите, ну да, це правильно, так, коли в нас є это, всі точки зору, ми з повагою, да. повинні всі за та проти. А, на жаль, ефірний час закінчується. Колеги, можливо, будуть питання? Ага, питань не буде. А, можливо, щось хочете доповнити? Трохи-трохи. Я можу, так. Да, ну, или... Стосовно, я розумію, банер на Гагаріна, так? Проспект. Ну, його зняли на вихідні. Його зняли, так. Смотрите, яка історія. І... Совершенно вірно. Артем все правильно говорить. Ми, коли анонсировали ці правила, один із принципів був це справедливість, що ці правила равны, действують на всіх. И баннер на ЦУМе я ни в коем случае не оправдываю. Если я о нем не говорю в соцсетях, это не значит, что я не капаю на голову всем. Так, что мы его не бачимо и что нас не дійдуть до нього. Чи достатньо от у вас ресурси, аби охопити все місто? Бо я розумію, що дуже багато взагалі рекламних вивісок, кожний фасад. Чи достатньо ресурса? Ні. Маловато, так? Так, якщо б в нас була підтримка з боку підприємців, про яку вже Сергій казав, то, мабуть, ця проблема, вона б швидше вирішувалась. І тому ми благаємо, не ігноруйте, будь ласка, наші приписи, наші попередження. Ми ні в якому разі не бажаємо принести комусь шкоду. Ми всі бажаємо кращого для нашого міста. Так. Дякую, що сьогодні були з нами. Сьогодні в наших гостях був Сергій Білий, головний художник Дніпра, Тетяна Корабльова, перша заступниця директора комунального підприємства «Дніпровські активи», та Артем Ритин, власник рекламної агенції. З вами була Анна Горбунчук. Дякуємо, що були з нами. І до наступної прес-конференції.